Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 35 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются территориальной целостности Украины. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссера. Можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Как известно, сегодня в Женеве прошел очередной марафон переговоров между Соединенными Штатами и Российской Федерацией. Там Блинкен, госсекретарь США, встретился с министром иностранных дел России Сергеем Лавровым. И по итогам встречи Блинкен сказал, что украинский народ имеет право самостоятельно определять свое будущее, в том числе, что касается вступления в НАТО. Западные партнеры не видят в этом вопросе пространства для торга с Россией. Конец цитаты. Также государственный секретарь США Энтони Блинкен заявил, что Россия получит ответ от США и союзников на любые агрессивные действия. А переход границы Украины будет расценено как новое вторжение. Цитирую: «Мы дали четко понять, что если любые вооруженные силы Российской Федерации перейдут границу с Украиной, это будет расценено как новое вторжение и получит быстрый, жесткий, единый ответ от США и наших союзников и партнеров». Тем временем президент Соединенных Штатов Америки Джозеф Байден также перечислил возможные гибридные формы агрессии России, за которые США с партнерами также будут реагировать введением строгих санкций. Я предлагаю послушать вместе, что сказал Джозеф Байден. Его цитируют наши корреспонденты. Пожалуйста. Я був абсолютно чітким з президентом Путіним. У нас немає непорозумінь. Якщо якісь будь-які російські підрозділи перетинають кордон України, це вторгнення. Відтак відповідь буде жорстка і скоординована економічна реакція. Це не єдиний сценарій, до якого ми повинні бути готові. Росія раніше неодноразово засвідчувала, що готова вдаватися до агресивних заходів, які не входять до категорії відкритих військових дій. Так звані атаки в сірій зоні і операції російських військових без російської форми. Отношения между США и Российской Федерацией подошли к опасной критической черте. Об этом заявили в Министерстве иностранных дел России. Вот что они говорят. Что касается отношений России и США по вине Вашингтона, подошедших к опасной критической черте, то здесь остро необходим серьезный предметный диалог и конкретные шаги американцев и их союзников по обеспечению надежных гарантий безопасности России. Зараз з нами на прямому зв'язку екс-народний депутат Верховної Ради України, голова постійної делегації парламентської асамблеї НАТО 2018-2019 роках та член комітету з євроінтеграції Оксана Юринець. Пані Оксана, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас. Алейкум ассалам. Пани Оксана, что для себя важного вы почерпнули от сегодняшних переговоров Блинкена с Лавровым? Ну, дивіться, сьогодні це дуже важливо, що Блінкен говорив в такий спосіб, і саме такі меседжі саме там, за кордоном, не в Україні для нашого внутрішнього споживача чи там для заспокоєння українців, а чітко там, де його будуть чути, і я рахую від його імені нас, українців, в тому світі, в центрі Європи, і які будуть розуміти всі ці загрози. Ще одне, що важливе, що на те, коли Росія вказує, хто і що і як має робити, і НАТО, європейським країнам чи Сполученим Штатам, то їй кажуть, куди вона має піти. І це так само є дуже важливо. Тобто всі зрозуміли, що за 8 років апетити Кремля, Путіна, вони зростають. І якщо не давати по зубах,
то виключно ту, скажімо так, Кремль розуміє виключно один спосіб – це сила, як найкраща дипломатія. І ми маємо розуміти, що тільки в такий спосіб, коли ми будемо сьогодні шукати тих союзників, і коаліція проукраїнська з європейських держав буде спільною і єдиною, Росія буде робити такі заяви, як сьогодні потім зробив Лавров. А ви знаєте, ми ніколи не погрожували українському народу. А ви знаєте, нас не так зрозуміли. Тобто цей формат з позиції дипломатії м'якої, але сили, чіткої і зрозумілої, виключно таким є зрозумілим саме для Кремля. І в інший спосіб цього робити не можна. Тобто, знаєте, не хочеться ніякої там паніки чи ще чого, знаєте, бо страшно було, напевно, у 19-му році. Але зараз, за 2 роки, за останніх 8 років, ми точно маємо готуватися до того, аби бути завжди готовими. Працювати, навчати, лікувати, але бути готовими і розуміти, що, на жаль, це мавпа з гранатою, яку важко контролювати. А почему в 2019 году была опаснее ситуация? Ви знаєте, в нас в Україні в 19-му році відбулися кілька виборів, і це була демократія в дії. І ми дуже добре розуміли, що чи готові ці команди, які сьогодні стали в офісі, в уряді, в парламенті, будуть готові до викликів. І я вважаю, що зараз це такий певний експеримент. Ну, навіть якщо по великому цьому я представляю там партію «Удар» Віталія Кличка, мені хочеться, щоб тут зараз вдалося, тому що ми розуміємо, що наступних швидких виборів Україна не витримає, і дуже хочеться нам, хто має досвід, депутатам 8-го скликання, людей, які є державницькою позицією, не просто політиками, реально, щоб вдавалося, щоб допомагати і підключати наших партнерів із Британії, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, щоб ви сьогодні допомагали Україні, одночасно допомагаючи і собі. Ну вот если вернуться к сегодняшним переговорам, они продлились меньше, чем было ожидаемо между Блинкеном и Лавровым. Как вы думаете, это свидетельствует все же о том, что стороны не нашли абсолютно никакого компромисса, не пришли к консенсусу и, в принципе, каждый остался на своем? Ну, дивіться, компроміс – це однозначно всі залишаються незадоволеними, так? Бо виключно в гармонії можуть бути задоволені абсолютно всі. І, знаєте, між тим, коли Росія каже нам, що ми маємо вмерти, а ми хочемо жити, компроміс важко знайти. Але мені здається, що по певних аргументах, які ми могли почути опісля від Лаврова, з тих дуже рішучих і правильних меседжів, які сьогодні я бачу в соцмережах, перекладають і наша діаспора, і багато українців сьогодні намагаються артикулювати це, що вони почули, то все ж таки я вважаю, що ми маємо якийсь певний час, маємо сьогодні ті перемовини, які дають стримання. Я не говорю, що це перемовини, які дали конкретний відразу результат, але навіть такий, який зараз є результат, це є результат саме завдяки тому, що об'єднане НАТО, об'єднана Європа і намагаються діяти спільно. Ну, мы услышали действительно очень много важных и правильных тезисов из уст госсекретаря США Блинкена, который сказал, что только украинский народ имеет право самостоятельно определять свое будущее, в том числе и вступление Украины в НАТО. И тем не менее, Лавров на своем пресс-брифинге сказал, что Россия до сих пор ждет на следующей неделе какого-то письменного ответа вот на те требования, гарантии, ультиматумы, которые они выдвинули Соединенным Штатам. Вот как вы думаете, стоит ли действительно ожидать некого ответа от США и НАТО на эти требования? Будет ли он, будет ли это в письменном виде предоставлено каким-то образом? Ну, дивіться, ми в першу чергу після останніх 2 тижнів такої дипломатичної війни отримали дуже чіткі, а я би навіть сказала, дуже голосне мовчання у вигляді підтримки, наприклад, Британії, кількох літаків допомоги Україні. Ми сьогодні чітко отримали дозвіл країн Балтії, Литви допомогти нам у стримуючих технологіях для того, щоб нас не накривало згори з неба. Тобто ми сьогодні маємо чіткі кроки наших партнерів посилення східного флангу НАТО, коли інші країни до Румунії, до тих країн ближче до кордону України підтягують відповідно
захисну військову амуніцію для того, щоб показати, що ми готові. І тому мені здається, що ті ультиматуми вони будуть і надалі звучати. Питання в тому, наскільки переконливими і, скажімо так, абсолютними до дії будуть наші партнери, які є при цих перемовинах. Дуже важливо, щоб рішення, які вони будуть приймати, все ж таки рішення про Україну не були без України. І в той момент я вважаю, якщо покажемо, що наша нація всередині держави є здатна чинити опір, тоді ми отримаємо відповідну допомогу, підтримку. Але ви знаєте, мені здається, що будь-які там папери чи листи, як в той чи інший спосіб, ми підписали Будапештський меморандум. Росія навіть сама ставила там підпис. Чи є результатом тих домовленостей, тих гарантій країни, які мали забезпечити певні умови для України? Нападу, захисту територіальної цілісності. Натомість мы отримали абсолютно інше сьогодні. Це оккупацию и Крыма, и исход Украины. Ну, тем не менее, мы видим, как сегодня Российская Федерация выдвигает четкие требования к НАТО и к Соединенным Штатам Америки, что не хотят. Они хотят не расширения НАТО на восток, а это означает не вступление Украины в Североатлантический альянс. Они хотят возвращения НАТО к границам 1997 года, а это означает вывод войск и военного контингента НАТО с территории Румынии, Болгарии и ряда стран, которые вступили в НАТО после 1997 года. Ну, то есть это абсолютно неприемлемые требования, да, и вот на это какой-то ответ, какой он вообще может быть, если не удовлетворительный? Ну, я скажу більше, що як окремо представники країн-членів НАТО, Європейського Союзу, чи там навіть країни розширених можливостей чітко заявляють про те, що такого ніхто не давав права Росії заявляти, що вона може ставити під сумнів рішення суверенних держав. З 97-го року треба сказати, що це наші сусіди Балти, Латвія, Литва, Естонія, це Польща, це ряд тих країн, які взагалі не розуміють, які взагалі можуть бути зараз питання, так? Але ми бачимо інше, що Путін таке враження, що він як в агонії, не має часу. І він хоче дуже швидко, не дивлячись, що буде завтра, ескалувати надалі цю небезпеку, як на кордонах країни, так і дуже часто на тих територіях, які були і раніше окуповані саме Росією. Тобто це і Грузія, це і Молдова, і тепер м'яко анексована Білорусь. І тому повідомлення, які є зараз про ті загрози біля кордонів України, насправді, я скажу відверто, дуже важко, і вам будь-який психолог скаже, що постійне нагнітання паніки є дуже небезпечним, бо воно демотивує, деморалізує суспільство. Це можуть бути різні атаки, неправильні, панічні. А це те, мені здається, що додатково до прямого вторгнення, погрози, ще така інформаційна гібресія, яка зараз застосовується. На жаль, ми це бачимо, і я скажу відверто, дуже важливо, і завдяки вам, як журналістам, аби перемогти в цій війні, участь кожного солдата на фронті, чи медичному, чи сьогодні журналістському, вона є дуже важлива. І зрозуміло, військовому, ті, які будуть показувати, що вони готові, мають можливість, бачення і те, як перемагати в майбутньому. Ну, если попробовать проанализировать, зачем это все было нужно России, вот ряд политических аналитиков говорят о том, что таким образом Россия, выдвигая условия по максимуму, хочет добиться минимум. Вот как вы думаете, какая программа минимум, которую сейчас Россия пытается выторговать от западных партнеров, выдвигая такие заведомо невыполнимые требования? Дивіться, це ж є не секрет. Путін чітко сказав, що він вважає найбільшою трагедією це розпад Радянського Союзу. І є дуже класна аналітика, вона з'явилася ще на початку тижня. Це коли міністр оборони Британії в Ольштині в військовій академії мав лекцію, де чітко заявив про і попередні в минулому році такі, скажімо, певні історичні екскурси міфів, які нав'язували нам російські очільники, в тому числі від Путіна, від інших придворних, скажімо так, авторів.
він чітко показав, що їхня мета – це повернення до Радянського Союзу, це без Києва, без історії Київської Русі, вони є ніким і є країною недокраїною. При тому, що сьогодні Блінкен чітко навіть про ці історичні факти заявляв, що як в 2008 році, так і в 2020 році він постійно говорить, що Україна fail state, що Україна – це недодержава. То фактично, в мене таке враження, що ми можемо читати в тих меседжах, що без України він не уявляє собі взагалі існування таких імперських амбіцій Москви і Росії. І, власне, це в тому контексті якась хвора уява, яка малює ці події, які фактично кошмарять півсвіту. І Блінкен чітко заявив, що це не проблема лише зараз одної України чи Європейського Союзу, а це проблема глобальніша, світова. И, на жаль, мы собі з тим маємо навчитися якось давати раду. Ну, как вы думаете, в случае, если ответа не будет, очевидно, что Соединенные Штаты Америки и НАТО не пойдут на те требования, которые выдвинула Россия, и очевидно, что любое решение по Украине они так или иначе согласовывают с Украиной, и никаких переговоров по Украине без Украины, собственно, визит Энтони Блинкена в Украину перед встречей с Лавровым это подтвердило. Что дальше? Ну, вот не удалось ничего добиться, Россия не добилась результатов по этим переговорам. Соединенные Штаты и НАТО четко выразили свою точку зрения по этому вопросу. А как дальше будут развиваться события? Бачите, ви вже так само, як в тих перебуваючих інформаційних умовах, вже мислите про тому, що для Путіна важливо красиво уйти. Тобто, як він від тих заявлених вимог і ультиматумів зможе пропетляти. Насправді, я думаю, що для нього будуть готуватися якісь, я не знаю, там умовно те, що він би хотів мати, але точно вже зрозуміти, що те, що він на початку заявляв, цього не буде. Але я погоджуюсь з вами, що психологічно лідери світові розуміють, що це якісь такі комплекси, які дуже часто заважають тверезо бачити події і нести відповідальність за прийняті рішення. Тому, на жаль, ми є заручниками певних тих обставин і умов. Але я сподіваюся, що якесь таке розрішення буде знайдено і в силу, я не знаю, історичних речей, бо ми бачимо, Британія, наприклад, вилікувана від амнезії помилок Другої світової війни. Мені би дуже хотілося, щоб сьогодні все суспільство включало ці перемовини, і дуже часто ми бачимо підключення, наприклад, Ердогана. Сьогодні, що стосується безпеки в Чорноморському регіоні, так, насправді він чітко говорить, я хочу, аби був мир і в Росії, і в Україні, для нього цікавий цей ринок. Я думаю, цей інтерес великих світових лідерів, потужних країн сьогодні має зіграти ключову роль з точки зору того, яким чином буде знайдене певний, хоча б на якийсь ситуативний, певний період часу, та якесь ситуативне рішення, яке задовільнить. Ну, сейчас мы видим, как все наши западные партнеры, Соединенные Штаты Америки, в первую очередь, предупреждают Россию о катастрофических последствиях в случае, если она попытается осуществить очередную интервенцию в Украину, ну или вовсе, возможно, какая-то провокация. Сегодня Энтони Блинкен сказал, что если даже один российский военный переступит границу с Украиной, это будет считаться вторжением. Вот как вы думаете, вот эти предупреждения о вводе санкций и так далее, они сдерживают Россию, или все же было бы логичнее их вводить уже сейчас в качестве превентивной меры? Ви знаєте, мені теж, як і вам, як українці, хочеться, щоб це було превентивно і ніхто не чекав, поки Україна далі буде платити дорогою ціною життями своїх громадян. Бо ми, я вважаю, і так дорогу ціну заплатимо за те, що є контриб'ютором безпеки таких країн НАТО і Європейського Союзу. Тому станом на сьогодні мені би також хотілося тих превентивних методів. На жаль, ми їх не бачимо, хоча, можливо, ще є шанс зупинити сертифікацію Північного потоку-2, бо це так само геополітичний і стратегічний крок кошмарити далі Європу. Добре, що частина нової світофорної коаліції в Берліні це розуміє.
І я сподіваюся, що все ж таки якісь такі, знаєте, подвійні стандарти вболівання і співчування наших партнерів переросте в адекватність рішень, але знову ж таки будемо повторювати, точно не ціною національних інтересів України і жодних рішень без України про Україну. Угу. Ну, и все же, вот как вы думаете, как нам нужно сейчас разговаривать, какие аргументы нужно приводить, озвучивать нашим западным партнерам, чтобы эти санкции, о которых предупреждают, вводились сейчас? Ведь, как говорит президент Украины, не только и ряд украинских политических деятелей, ну какой смысл вводить эти же санкции постфактум, когда будут умирать люди на территории Украины? А ведь Европейский Союз, Соединенные Штаты Америки, так скажем, коллективный Запад постоянно артикулирует то, что человеческая жизнь для них является высшей ценностью. А вот в таком случае санкции были бы сейчас кстати, так как постфактум люди будут умирать. Ви знаєте, мені здається, що так, від слів треба перейти до дій. І мені здається, найбільшим аргументом те, що Україна сьогодні, попри очікування превентивних методів щодо, скажімо так, заспокоєння агресора, буде всередині сильна, міцна, єдина. І завтра не випадково є День Соборності України, вчора був День Криму. Я думаю, що ці всі дні співпали в такому одному місяці, і зараз дуже важливих дат, де об'єднується весь світ і українці всього світу. Сказати, що українці – це люди, які сьогодні імплементують тероборону, коли від малого до великого будуть вчитися давати опір і пояснювати, знаєте, як колись було в Фінляндії, коли фактично в зв'язку з тим, що там є мисливці, вони перемогли з точки зору, могли захистити кожен свій дім. Я не бачу зараз варіанту в якийсь інший спосіб переконувати, окрім для наших партнерів, і це, я повірте мені, при перемовинах різних міжнародних майданчиках і парламентського комітету асоціації, і парламентської асамблеї НАТО, це те, що ми здатні самі в своїй хаті давати собі раду. Бо якщо ми цього не будемо показувати, то і коаліції міжнародної так само не буде. І мені здається, що час вже показав, що і на ескалацію конфлікту на кордонах Литви і Польщі, коли ні звідки не візьмись, взагалі люди з Азії з'являлись на кордоні, і це був такий міграційне кошмарення, така міграційна криза, яка нав'язувалась штучно за допомогою, знову ж таки, вже недемократичних режимів і тих диктаторів Білорусі як партнера сьогодні, сателіта Москви. Я думаю, що це є певним уроком. І саме ці фактори, що немає спокою ніде, тому що країна Росія і Кремль – це фактично терористична організація дії. І зараз цей тероризм, який не має відсічі, не мав впродовж 8 років, отих убирення і будівництва Північного потоку-2, фактично привів до того, що вже тепер погрози йдуть до 97-го року навіть такі організації. Це випробування і НАТО, в тому числі на міцність, і випробування того, наскільки здатні наші партнери бути рішучими в своих кроках. Ну, кстати, в Румынии и в Болгарии уже ответили на слова Лаврова, там сказали, что эти требования неприемлемые и безосновательные, и выбор уже был сделан давно, сказали в Министерстве иностранных дел Болгарии и Румынии. Вот продолжая тему НАТО, вы были главой постоянной делегации парламентской ассамблеи в НАТО. Вот скажите, вообще в чем основывается этот скептицизм, по которому нет консенсуса до сих пор в вопросе вступления Украины в Североатлантический альянс? И кто стоит в авангарде этого скептицизма? Дуже часто ми можемо згадати таку країну, як Угорщина, яка має вже сьогодні прямі контракти, що стосується постачання енергоносіїв газу з Росії, певного такого підкупу, політичної корупції. Вона постійно закидає про те, що в нас національна меншина на Закарпатті потерпає утиску. Я погоджуюсь, що, можливо, до певної міри, як і в Криму, так і на Закарпатті, центральні органи влади впродовж 30 років мало привертали увагу та інвестували відповідних ресурсів. Але станом на сьогодні це виключно надуманий факт,
І я вам скажу, що все ж таки Єнс Столтенберг тиждень тому чітко заявив, що Україна і Грузія точно будуть членами НАТО, а питання просто коли. Але мені здається, що станом на сьогодні, коли Україна показує, що вона чинить опір і є контриб'ютором безпеки, вже ми як держава потрібні сьогодні НАТО більше, ніж, напевно, собі до якоїсь міри колись уявляло саме НАТО. Але я вам скажу, ви правильно зауважили, парламентська асамблея – це якраз парламентська дипломатія. Це коли ми в дружніх таких обстанівках абсолютних, при якійсь дружній каві, запрошуючи в гості до України, могли спілкуватися. Навіть моїм завданням в парламентському комітеті асоціації, відпрацьовуючи 144 поправки по безвізу, я мала співпрацю саме з депутатами від Угорщини. Так. І дуже часто Андреа Бочкар, яка робить ці заяви, яка має, скоріше за все, 2 паспорти і представляє в Європейському парламенті саме цей округ угорців, які є в Україні, починала говорити українською, приїздила до Львова, знаєте, і абсолютно милі, спокійні люди, поки їм не треба виконати якесь окреме завдання. І, до речі, дуже часто навіть у 2019 році, коли ми говорили про звільнення моряків, які були тоді захоплені, наших військовополонених, то Розі Ротемюллер, яка брала участь у роззброєнні тоді ядерному роззброєнні України, питала нас тоді про зміни до мовного закону, і я питала, чи це буде єдиною перешкодою для того, щоб ми стали членами НАТО. І потім, коли другий раз вона знову повторила це, я запитала, чи це та умова, за якою ми станемо членами НАТО. Вона сказала, що ви, українські політики, навчилися ставити питання, на які ми можемо не завжди давати прямі відповіді. Для мене сьогодні є наступне важливе, щоб все ж таки ми всі разом ті перемовини робили, тому що дуже часто в перманентному стані виборів в кожній країні, наступні вибори будуть в Франції, далі ми розуміємо, що Конгрес буде мати вибори, тобто в Сполучених Штатах будуть наступні вибори. Ми маємо кожен раз шукати мізки з тими новими політиками, лідерами, які будуть приходити в національні парламенти країн-членів НАТО, вести цю дискусію і, повірте мені, парламентською дипломатією, постійною роботою, дуже часто в Україні спадковістю певної позитивних тенденцій владі ми зможемо досягати тих результатів і, скажімо, ставати сильнішими. Але ще одне я хочу зауважити, що ми не стаємо кращими заради НАТО або щоб нас кудись взяли. Ми це робимо заради того, щоб була цілісна Україна, щоб повернути свої території і щоб наші мешканці, наші громадяни України жили в нормальних умовах з мрією про те, що в нас в Україні вони зможуть себе зреалізувати. Ну, мы понимаем, что вопрос вступления Украины в НАТО – это консолидированное решение всех участников Североатлантического альянса, это 30 стран. Но тем не менее, вот многие политические аналитики говорят о том, что если вот такая политическая воля будет у Соединенных Штатов Америки, то этот вопрос может быть быстро решен, и неспроста. Россия отправила как раз свои требования по НАТО именно Соединенным Штатам, а не отдельно Столтенбергу. Вот как вы думаете, такая политическая воля в ближайшей перспективе у Америки появиться может? Дивіться, немає нічого неможливого, все в руках Божих, це 100%. Сьогоднішній очільник парламентської асамблеї НАТО – це американець Джері Коннелі. Це людина, яка попередньо очолювала делегацію, і було кілька голів, був Пауло Алі, далі була Раса Юкнявічина з Литви, Пауло Алі з Італії, далі була Медлін Мун, британка. Сьогодні Джері Коннелі, до речі, який був у 19-му році весною в мене в офісі у Львові, в моєму окрузі. Насправді з ними треба спілкуватися і працювати. І це постійний, безперервний процес. Ми через ковід маємо такий певний провал тих 2 років і демократії дії в Україні, і маємо трошки такі, якби, ну, скажімо, приторможення цій парламентській дипломатії, але вона дуже потрібна. Ми отримали в минулому році, стали країною розширених можливостей. Це вже рік минув, і я скажу вам відверто, в червні це вже буде 2 роки. Це була тяжка праця, і дуже часто те, що ви згадали на початку, для того, аби прийняли поправку, аби Україна мала шанс, наприклад, приймати парламент
парламентську асамблею НАТО, яка буде цього року у травні у Києві. Це поправки, які необхідно було підписати дуже часто, не лише там, наприклад, представників парламентської асамблеї Литви або інших країн, а дуже важливо, щоб нам підписав хтось, наприклад, зі Сполучених Штатів, Канади чи Британії. Нам везло, там є багато наших друзів і партнерів. Я вам скажу, за цей період часу, навіть по сьогодні ми з ними всіма є в контакті і спілкуємося. Знаєте, дуже інколи сумно, коли вони кажуть, скажіть, будь ласка, ви настільки, якщо перевести прямо, наївні, чи ви такі відважні. Вони кажуть про те, що ми, політики українські, маємо робити в день по кілька твітів, писати про ситуацію в Україні і всіх надалі інформувати, що робиться в нас в країні. Тому що зараз є така якась інформаційна, я не знаю, хаос, в якому приймати рішення їм складно. Минулого тижня нас відвідав з тіньового уряду, тобто з лейбористів, сьогодні опозиційної політичної сили в Британії, міністр закордонних справ, міністр оборони. Вони приїздили тут, спілкувалися. Тобто ми бачимо, що конгресмени, велика делегація, яку зараз, я знаю, мій колега Єгор Чернів, вже теперішній голова парламентської асамблеї НАТО, повіз на схід. Я думаю, що ця спільна робота і небайдужість кожного з нас сьогодні на своєму місці робити правильні кроки допоможе нам переконати і тих ключових партнерів зі Сполучених Штатів, з Британії, з Канади, аби вони сприяли і допомагали в переконанні тих країн, які можуть мати в якісь ситуаційних таких певних обставинах якісь інші бачення або закидати щось Україні, проте щось не виконано. У нас є домашнє завдання, це реформа Служби безпеки України до кінця, власне, і це так само імплементація всіх антикорупційних законів, які мають працювати, і правосуддя. Тобто демократія, коли можна відстояти не, знаєте, скажімо так, по закону все має бути в нас в країні, і незалежно від чину, від посади, тоді до нас абсолютно, я вважаю, не буде запитання, бо ми стали членом серед тої сім'ї, де є безпека для тех краин, кто находится в поле этих краин. Да, я понимаю. Но тут у меня тогда возникает такой вопрос. Предположим, что Украина переборола вот все те проблемы, которые вы озвучили выше, с коррупцией, судебной реформой, с антимонопольной реформой СБУ и так далее. Теоретически, если Украину берут в Североатлантический альянс, что происходит с Крымом и Донбассом? Ведь есть 5-я статья НАТО о коллективной безопасности. То есть какая здесь будет найдена формула? НАТО скажет, что мы занимаемся только той территорией, которая подконтрольна руководству Украины, а Крым и Донбасс пока что находятся в периферии за скобками, или они будут начинать, будет задействована 5-я статья НАТО о коллективной безопасности? То есть какая здесь может быть формула? Ну, дивіться, я задаю вам приклади 50-х років. Це Німеччина, яка була розділена, яка стала членом НАТО, маючи цей конфлікт. Тому в Україні жодних немає обмежень. В тому числі так само стала членом НАТО Греція і Туреччина, яка і по сьогодні має невирішену ситуацію, на жаль, невирішену ситуацію з Кіпром. Тому станом на сьогодні я вважаю, що в нас є 3D. Це деескалація, це дипломатія і деокупація. І це той формат, в якому, я вважаю, завдяки нашому членству, якщо це буде швидше, точно деокупувати і Крим, і схід нашої країни, Донецьку, Луганську області, частини окуповані, ми точно зможемо. Тому що це формат, Берлінська стіна впала, я думаю, що ця стіна так само впаде рано чи пізно, і зараз така ескалація щодо України, це буде початком кінця для Московської імперії і для Кремля. Дякую вам дуже, пані Оксана Чухсаглана, що нашли время, підключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Оксана Юринець була з нами на прямому зв'язку, голова постійної делегації парламентської асамблеї НАТО 2018-2019 роках, член комітету з євроінтеграції, екс-народний депутат Верховної Ради України. А я с вами вынуждена попрощаться, но оставайтесь с Первым Крымско-Татарским, не переключайтесь, буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты расскажут вам самые последние актуальные новости, а после в этой студии вас поприветствует мой коллега Юрий Мацарский в программе «Прайм Мацарский». Я желаю всем хороших выходных. До новых встреч.